Ми з вами знаходимося у місті Бучачі, біля костелу Успіння Богородиці за однією назвою, а за другою – в небо взяття Богородиці. Збудований у 1763 році. Сьогодні ми маємо дуже багато різної інформації про костел, про його історію, про творчість Йоганна Георга Пінзеля, також про вівтарі, які були перенесені з старого фарного костелу. Але предметом нашої цікавості сьогодні є орган. На жаль, ми не маємо повної уяви, який був орган, скільки тут було регістрів голосів трубок, але разом з тим можемо уявити, що тут все-таки було їх багато. Я не спеціаліст по органу, але приблизно ми з вами можемо подивитися, як він був облаштований і які механізми були всередині в ньому. Важливо те, що орган сам, він вже був розібраний в роках 50-60-х минулого століття. Тут був захід вільний, сюди прибиралися і хлопчаки, тут були і старші люди, які дозволили собі, скажімо, такий вандальний акт, щоб понищити цей інструмент. Наразі ми ведемо до чого? Ми зараз стоїмо перед тим, що нам потрібно сюди для літургії, для концертів, щоб ми могли тут організовувати, потрібно орган. Але сьогодні ми з вами дивимося, які залишки в нас є ще старого органу. І повірте, на горі дуже цікаво. Ідемо туди. Конструкція органа була дуже проста. У нас є два портали і в нас є система керування, тобто самі клавіші насамперед. Ось вони, ось тут знаходиться клавіатура, це одна була клавіатура, на якій грали. Тут нижче ще є під дощечкою, ще є друга клавіатура, тобто це двохмануальний орган і плюс була ножна клавіатура. Тут ми ще також маємо різні перемикачі регістрів, тобто орган, коли звучить або тоніше, або серединний звук має, або має, припустимо, баси, низький звук. Це та механіка, яка поки що ще лишилася. Ось ми зараз з вами бачимо один з порталів, де знаходилися, власне, органні труби. Ось ці округленькі, там вони якраз і були. Також і внизу от є. І тут також видно, є дірочки в підлозі, де стояли органні труби. Внизу знаходиться міх, яким накачувалося повітря. Механізм, власне, яким накачували повітря. Наразі невідомо, чи тут накачували люди, чи це працював мотор. Можливо, пізніше, коли вже з'явилася електрика. Ось ми зараз з вами бачимо лівий портал. І на підлозі от навіть є частина для тонких трубок, а також далі є для великих. Вони розміщалися тут. Зараз ми бачимо нижню частину порталу. Оце тут решітка така з такими дірочками, власне тут якраз і ставилися дисканти, тобто тонесенькі такі голоси, тонесенькі трубочки. Зараз наразі все розібрано і поставлено в купу. Це великі воздуховоди, власне по них і повітря йшло до гори, подавалося. Плюс система регулювання інших труб, подач, відкриття клапанів. І тут механізм також знизу. Ось тут на цьому місці під клавіатурою, під мануалами, тут була ножна клавіатура. І оце було регулювання від ножної клавіатури. Регулювання від клавіш простих. Йшло до механізму відкривання клапанів на голосах, на трубах. На даний момент в нас збереглися тільки три труби від органа, власне, дерев'яні.
Тому що є і металеві, є і дерев'яні труби. Збереглися три дерев'яних труби, які, ну, я вже колись показував, що 250 років вони мовчали, не грали, але сьогодні ми хоча б їх можемо попробувати з них видобути якийсь звук. Це ось одна, і ще навіть одна труба, яка низько грає. Цікаво те, що в них звук регулюється ось таким клапаном тут. Власне, якраз він і закриває, і робить стовп повітря, який грає. Маємо три хоча б, але ми кріпаємо собі уяву, які ці труби були тут. І, ну, власне, тішимося тим, що в нас хоч би три старих труби оригінальних, але є. Сьогодні літургії в нас проводяться з допомогою електронних органів, які тут є на горі. Один – це одномануальний орган. І другий – це орган соната трьохмануальний. Фактично зараз він має дві мануали тут, і третій має ще нужну клавіатуру, яка в нас тут є. Але зараз я подемонструю, просто їх ви почуєте, в чому річ. Цей мануал. На жаль, цей. Ми пробували минулий рік його налагодити. На жаль, не вдалося нічого. Поясню чому. Через те і виникло у нас бажання тут придбати сюди Костел орган, для того, щоб можна було і нормально відпрацьовувати і на літургіях, можна було також і робити органні концерти. Звук, акустика тут просто чудова. Це все працює і повірте, що мало костелів може похвалитися власне такою акустикою, яка є в нашому. Сьогодні ми вам розповіли про те, в якому стані сьогодні знаходиться орган у костелі міста Бучича. Власне, час невпинно летить вперед, і нам залишився ще буквально тиждень для того, щоб ми зібрали кошти і щоб тут поставили електронний орган трьохмануальний, який має максимально наближений звук до правдивого органа. Хто може, будь ласка, допоможіть нам. Реквізити внизу будуть у нас під відео. Дякуємо. Зустрінемося на концерті органу у нас в Бучичі в костелі.